В Олевську встановлено меморіал загиблим воїнам АТО за матеріальної підтримки благодійного фонду Сергія Пашинського. Ми повинні завжди пам'ятати тих, хто віддав за нас життя. Подія дуже значна, тому що ми сьогодні вшановували загиблих своїх воїнів. Звичайно, що душа болить, серце плаче, говорити важко. Слава мертвим, слава живим. Мітинг реквієм з нагоди відкриття меморіалу зібрав містян, представників міської влади, родичів загиблих хлопців, підростаючі покоління. На заході також був присутній народний депутат України Сергій Пашинський. Пролетіло 4,5 роки. Зараз ми маємо одну з найсильніших в Європі армію. Зараз ми маємо набагато сильнішу державу. Але це завдячуючись тому, що ці хлопці, на жаль, вже не з нами. Це завдячуючи тому, що ви, які зараз стоять тут в строю, як справжні воїни, як справжні чоловіки, стали на захист нашої батьківщини. Цього дня хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав своє життя за рідну неньку Україну. За участь у заході усім присутнім подякував і міський голова Олевська Олег Омельчук. Я хотів би подякувати всім вам, що ви прийшли вшанувати пам'ять. І в першу чергу я хотів би ще подякувати Сергію Володимировичу Пашинському за те, що він відгукнувся на наше прохання, він допоміг нам фінансово і підтримав і саму ідею будівництва, бо ми про це вже не один рік говорили. Працювали над цим, так що я дякую Сергію Володимировичу. На мітингу важко далися слова голові громадської організації районна спілка воїнів-учасників АТО Олевського району Андрію Іванову. Адже він, як ніхто, знає, що таке бачити своїх загиблих побратимів у вісні. Мені постійно сниться у вісні повертаються бойові дії, в основному це Дебальцево. І іноді в цих снах приходять ті хлопці, яких ми в тих боях втратили. Мітинг реквієм завершився покладанням квітів до меморіалу загиблим воїнам АТО. Ми сюди приїхали вшанувати пам'ять хлопців, які загинули. Що для вас означає ця подія? Серце болить. Хай не буде цього, хай буде мирна земля. І хотілося, щоб Україна працювала і була Україною, а не придатком до когось. Ми, як ніхто, і особливо підростаюче покоління, повинні пам'ятати, якою ціною ми маємо мирне небо над головою та вільну неньку Україну.